Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Тернопільська область готова реагувати на випадки захворювання на коронавірус. Про це сьогодні під час прес-конференції повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, на забезпечення лікарень необхідним обладнанням виділили 2 мільйони гривень з обласного бюджету і ще 2 мільйони з міського бюджету Тернополя. Також, за словами Володимира Богайчука, уряд відправив на Тернопільщину 230 тисяч масок. Їх мають сьогодні привезти із Дніпра. Далі виготовляти маски планують в Тернопільській області. Також у районних центрах в інфекційних відділеннях є 400 ліжок, де прийматимуть хворих з підозрою на коронавірус. Зварацька районна лікарня, це Козірська, це Підволочиська районна лікарня, це міська лікарня, так, Борщівська районна лікарня, Чутківська, тобто де є інфекційні ліжка, це ми можемо надавати, ну, принаймні, ми почнемо з того, що якщо хворий, наприклад, чи контактний, і там потрібно буде їх цей, ми їх будемо, скажімо так, госпіталізовувати в такі відділення. Основний медзаклад, де лікуватимуть хворих на коронавірус – Тернопільська лікарня швидкої допомоги. Наскільки вона готова на сьогодні, розповіла лікарка-інфекціоніст обласного управління охорони здоров'я Олена Герасименко. Бокси наші забезпечені індивідуальними засобами. Це є маски, респіратори FFP3, також маски одноразові, є комплекти, є тонометри, є пульсоксиметри і є бактеріцидні лампи, які присутні вже в палатах. Забезпечені ми також для лікування і дезінтоксикаційними засобами, і засобами для знезараження. Якщо коронавірус виявлять у дитини, її лікуватимуть у міській дитячій лікарні, розповіла завідувачка інфекційного відділення цієї лікарні Ольга Девоняк. За її словами, зараз лікарі забезпечені захисними костюмами і респіраторами на тиждень. Інфекційне відділення розраховане на 50 ліжок, знаходиться по вулиці Купчинського, 14. Має в своєму складі 16 боксів, з них 8 мейснерівських боксів і 8 напівмейснерівських боксів. Тобто це бокси, які повністю працюють автономно. Вони мають в своєму складі передбоксник, де може помити руки лікар, який оглядає хворого, бокс, сама палата і санвузол. На першому поверсі є вихід на вулицю. Таким чином це зроблено для того, фактично відділення побудовано по типовому проєкту, для того, щоб чітко розмежувати потік хворих, які поступають у відділення. Спеціальних тестерів для визначення коронавірусу в області немає, розповіла виконувачка обов'язків директора обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. За її словами, згідно із розпорядженням Міністерства охорони здоров'я, такі тестери є тільки у Києві і у прикордонних областях. На Тернопільщині діагностуватимуть інфекцію методом виключення. У нас є тест-системи для визначення грипу А і Б. Тобто ми працюємо методом виключення. Якщо поступає хворий з підозрою на коронавірусну інфекцію з симптомами підвищена температура, кашель, нежить, ми виключаємо діагноз грипу А і Б, і тоді біоматеріал відправляється в вірусологічну лабораторію Центру громадського здоров'я у Київ. Для того, щоб відправити такий біоматеріал, у нас є спеціально обладнана машина. За словами Оксани Чайчук, лабораторний центр отримує інформацію про всіх людей, які приїжджають із країни, де зафіксували захворювання на коронавірус. Каже, на всіх українських кордонах цілодобово чергують працівники обласних лабораторних центрів. Згідно із даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні на 16-ту годину на коронавірус захворіли 82 544 людини у майже 50 країнах світу. Від вірусу померли 2810 осіб, вилікувалися понад 33 тисячі. Як повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я, в Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу не зафіксували. І відсьогодні на Тернопільщині Державна служба праці та Держпродспоживслужба розпочали інформаційну кампанію про те, як не заразитися коронавірусом. Держпродспоживслужба інформуватиме освітян, а служба праці – підприємців. Про це розповів лікар відділу з питань гігієни праці обласного управління Держпраці Богдан Марків. Суть інформаційної про компанії буде профілактиці зараження коронавірусом як працівників торгівлі, так і населення. Там буде їм розказано,
як вони повинні дезінфікувати робочу поверхню, мити руки, значить, режим використання масок, ну і загальні рекомендації по зміцненню імунітету. За словами Богдана Марківа, інформацію поширюватимуть за рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я. На цих кадрах ви бачите інформаційний буклет з рекомендаціями, які надаватимуть під час всеукраїнської інформаційної кампанії з протидії проникненню коронавірусу на територію нашої держави. У ньому йдеться про те, що потрібно мити руки, носити медичну маску, якщо є кашель та підвищена температура, триматися на відстані від людей, в яких є кашель чи температура, не вживати сире м'ясо та молоко, розповіла речниця Держпродспоживслужби Наталія Грисько. Її словами, про те, що сьогодні розпочнеться інформкампанія, повідомив міністр економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов вчора, 26 лютого. Близько 40 батьків, діти яких навчаються в обласній профспілковій школі мистецтв, сьогодні протестували проти закриття цього навчального закладу та звільнення приміщення. За словами представниці ініціативної групи батьків Лариси Тімарної, закрити школу хоче обласна рада профспілок. Голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний каже, школу не закривають, а лише ліквідовують як юридичну особу. Подробиці дізнавалася Любов Гадомська. Це обласна профспілкова школа мистецтв. Вона знаходиться на другому поверсі будівлі на вулиці Медовій, 2 в Тернополі. Тут навчається 185 учнів. Це діти з Тернополя та довколишніх сіл, серед яких діти з багатодітних сімей, діти учасників АТО. Їх вчать музики і малювання, розповідає Марія Семків. Школа практично існує тут з жовтня 1991 року, це от 29 рік. Профспілки створили цю школу. 17 лютого було засідання президії обласної ради профспілок. Мене теж туди запросили. Я там була, обговорювалося функціонування нашої школи і була винесена постанова ось про припинення діяльності як юридичної особи, і там є пункт про звільнення приміщення. Батько учнів обласної профспілкової школи мистецтв Анатолій Третяк каже: у мене четверо дітей, і троє з них займаються тут. Я дуже обурений тим, що хочу закрити школу. Що з дітьми робити далі? Моя думка така, що хтось приглянув це приміщення, і воно йому сподобалось. І під гідою профспілки вони хочуть це приміщення забрати, дітей вигнати на вулицю. Батьки самі утримують приміщення. Самі їх білять, красять, забезпечують оснащенням, тими самими стільчиками, заміна вікон, тюлі, штори. А тепер нас це все хочуть забрати, яке ми надбали за стільки років. Представниця ініціативної групи батьків Лариса Цімарна розповідає, якщо до думки батьків не прислухаються, будуть звертатися із заявою до президента України. Батьки підписали цю заяву. Тут більше 150 підписів батьків. І цю заяву ми відправимо президенту. Голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний повідомив, інформація про те, що школу хочуть закрити і виселити із займаного приміщення, не відповідає дійсності. За його словами, йдеться про ліквідацію юридичної особи та приєднання цього навчального закладу у зв'язку зі зміною джерел фінансування до Тернопільського музичного коледжу. Ми приймаємо рішення про припинення юридичної особи Тернопільської обласної профспілкової школи мистецтв. Ця процедура триватиме як мінімум до 1 липня. Натомість за цей час музичний коледж має внести певні зміни до свого статуту. І тоді ми готові передати музичному коледжу інвентар, обладнання і все інше, на чому діти навчаються, а також зберегти локацію приміщення, в якому діти навчаються, в рамках договору про позичку майна. Ми позичаємо їм приміщення безкоштовно, вони сплачують тільки комунальні послуги. Директорка Тернопільського музичного коледжу Лариса Римар ситуацію коментує так. Запропоновано варіант позички. Ми не можемо ще наразі знати, на який період це, звичайно, щоб було б добре, що це на років 5-10, не менше. Ну і ще традиційний варіант, який міг би існувати, він наразі ще не розглядається, це варіант оренди. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. За 29 років існування обласної профспілкової школи мистецтв цей навчальний заклад фінансували з обласного бюджету. Гроші йшли на заробітну плату працівників, обласна рада профспілок оплачувала комунальні послуги. З нового навчального року обласна рада не буде фінансувати освітні заклади профспілкової власності, розповів Андрій Присяжний, каже, завтра зустрінеться із колективом школи і батьками.
Виставку картин «Край» київської художниці Ганни Миронової сьогодні о 19 годині відкриють у Тернополі в арт-галереї «Бункер Мус». Експозиція складається із трьох серій – «Край», «Горизонталі» і «За течією». За словами авторки, це графічні рисунки, виконані сірим олівцем на білому папері. Вона розповіла про одну з робіт серії «Край». В цій серії, якщо придивитися, є такі білі кусочки на кожній роботі з різного краю. Ну, така, нібито, якийсь рух, гра, такий залишений оцей білий. Це, скоріше, зображення якихось нематеріальних речей, це, ну, наприклад, пам'ять. За кожною роботою є якась подія або якесь місце. За словами Ганни Миронової, на створення одного великого рисунку витрачає близько місяця, використовує у своїх роботах графічну техніку. В основному без резинок, бо олівець він не витирається і просто розмажеться. І тому ну, треба вже так робити без витирання. Якщо десь промахнувся, то треба, ну, наприклад, якщо потрібно зробити якийсь тон і десь взяв сильніше, то вже потрібно всю роботу доробляти, дотягувати до цього тону. Ганна Миронова живе і працює у Києві, займається живописом, графікою, фотографією. У неї 16 персональних проєктів та участь у понад 100 групових виставках. У 2015 році стала лауреаткою Всеукраїнської трієналі графіки. У 2016 році – одна із 25 у рейтингу Forbes, найуспішніші представники сучасного українського мистецтва у віці до 40 років. Також вона лауреатка премії імені Олександра Данченка 2018 року. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.